Близько 21 тисячі повідомлень надійшло до Бердичівського районного відділу поліції торік. Більше 1,5 тисячі від усіх із ознаками кримінального характеру. Не менше 10 автопатрулів працює щодня на Бердичівщині, зазначив у своєму звіті начальник районного відділу поліції Сергій Рудницький. За 2023 рік особливо тяжких злочинів вчинено 26, 18 розкрито, це 69%. Тяжких 926, 586 розкрито. Це ж 63%. Основний вал, хочу зазначити, що вчинених тяжких злочинів це якраз являють шахрайство, яке кваліфікується за частиною 4 Кримінального кодексу України, та крадіжки, які вчинені з рахунків потерпілих. Тобто дзвінки шахраїв, да, умовно, або викрадення грошей таємним способом із рахунків карток наших громадян. Тому вони складають основний вал саме нерозкритих злочинів. Одним із основних завдань фахівців поліції її керівник називає боротьбу з наркозлочинністю. Питома вага розкриття – майже 90%. Вилучено наркотичної речовини загалом на більше як 5 мільйонів гривень. Я не хочу, щоб на території нашого міста процвітав такий вид чорного бізнесу. І наші діти, близькі травились, так, цією гидлотою. Тому відповідаю на це питання. Далі. Збути наркотичних засобів. Ви їх бачите, 379 вчинено, 352 розкрито. Є також, я чую, там соцмережі читаю, як і всі, мабуть, і є зауваження, що поліція в недостатній мірі працює по виявленню закладчиків, що боротьби взагалі із злочинцями, які розповсюджують. Ну, мабуть, це говорять ті, які не читають і не бачать. Тобто, яка робота проводиться. Це ну, не тільки якась гласна, а й негласна робота, виявляється. Намагаємось перекрити канали поставки наркотичних засобів в Бердичівський район, розповсюджувачів затримуємо і тих, хто не гребує спробувати наркотичний засоб. Сергій Рудницький, з-поміж іншого, розповів і про розслідування кримінальних проваджень. Так от, у 23-му році слідчими та дізнавачами направлено 641 кримінальне провадження до суду з обвинувальними актами. Якщо брати минулий рік, це 494. Винним особам оголошено більше 1000 підозр у вчиненні кримінальних правопорушень. Також спільно з прокуратурою та Службою безпеки України до суду направлено 5 службових осіб за статтями 191. Так, це привласнення розтрата, заволодіння шляхом зловживання становища службовим та службова недбалість. Як бачимо, 3 особи щодо 3 злочинів. У ході досудового розслідування забезпечено відшкодування збитків 3 мільйона із 7 завданих. Та накладено арешт на майно підозрюваних осіб на 2 мільйона з лишнім гривень. Упродовж минулого року зафіксовано близько 12 тисяч фактів порушень правил дорожнього руху, 249 дорожньо-транспортних пригод із потерпілими, більше 1400 випадків керування у стані алкогольного сп'яніння. Всі знають моє ставлення до фактів керування водіями транспортних засобів в стані алкогольного сп'яніння. Так от, ми бачимо, за рік таких фактів виявлено та задокументовано 1437. Це Бердичів безпосередньо 903, Андрушівка 274 та СНТ Ружин 260. Це найбільший показник в області щодо виявлення таких фактів. Знову ж таки, задають питання, це щось особисте, ні, не особисте. Тому що водії в стані сп'яніння, вчиняючи такий вид злочину, вони вже випивши ту чарку, вони не усвідомлюють, які наслідки може потягти оцей стан.
Тому я не хочу, щоб на вулицях нашого міста їздили п'яні водії, які могли спричинити шкоду не лише собі, а й нашим дітям. У 2023-му в поліції зафіксовано 80 випадків зникнення дітей. Усіх розшукали. 281 адмінпротокол складено про домашнє насильство. Насамкінець Сергій Рудницький наголосив, значно допомогла б у розкритті злочинів реалізація проєкту «Безпечне місто». Така система безпечного міста, вона потрібна не поліцейським, так? А перш за все вона потрібна жителям нашого міста. Для чого? Для того, щоб було спокійно на вулицях нашого міста. От. Такий яскравий приклад є вбивство, ще раз зупинюся, на зупинці, ось яке недавно було, на зупинці біля базару. Коли ми виїхали на місце події, почали аналізувати камери відеоспостереження, то з'ясувалося, що жодна камера спостереження, яка належить або стоїть на балансі міської ради, взагалі, ну, немає. Не то, що вона там не достає десь і так далі, вона взагалі відсутня. І злочин ми розкривали шляхом того, що аналізували камери відеоспостережень місцевих підприємців. От. І небайдуже громадян, скажімо так. Тому закликаю я все-таки депутатів, ми обговорили ось питання кошторисної документації, все-таки на це зважити і виділити ці кошти, як би не було, можливо, там декілька траншів, і зробити цю систему безпечного міста. Олена Лук'янюк, Дмитро Пінківський, ТРК «Вік».